Авторська школа стилю та макіяжу Бойко Б'юті Скул – це кращий навчальний заклад України, який готує майстрів найвищого рівня. Бойко Б'юті Скул пропонує індивідуальне, групове або інтенсивне навчання для кожного бажаючого – від початківця до практикуючого візажиста. Авторський стиль відомого візажиста України Тетяни Бойко є унікальним на телебаченні, глянцевих виданнях, кіно та фешн-індустрії. Випускники школи завдяки ексклюзивним правилам, авторським формулам та книгам мають величезний практичний досвід та успішну кар'єру в проєктах світового масштабу. Ми чекаємо на тебе вже сьогодні. Київ, Хрещатик, торгівельний центр «Глобус». Бойко Б'юті Скул. Створюємо красу разом!